Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую смачні та зручні міні-кіші. Це ідеальна закуска для будь-якого святкового столу або навіть для звичайної вечері. Їх головна перевага в тому, що ви можете вибрати будь-яку начинку на ваш смак. Але сьогодні я роблю свою улюблену – це шинка з сиром. Тому я вам однозначно раджу спробувати саме цю начинку. Почнемо з тіста, воно дуже просте, але в результаті виходить надзвичайно смачне та ніжне. Беремо 100 г холодного вершкового масла і додаємо пів чайної ложки солі і 1 жовток. Якщо масло не кімнатної температури, скористайтеся блендером, як я, щоб швидко змішати ці інгредієнти. В результаті ми отримуємо ось таку масу. Далі беру 200 г просіяного борошна, додаю 1 чайну ложку розпушувача, змішую, щоб розпушувач добре розподілився. Додаю масляно-яєчну суміш та змішую до утворення крихти. Коли крихта утворилась, додаю молоко 50 мл. Тісто місити не потрібно, просто необхідно зібрати всі інгредієнти в одну грудку. Спочатку я роблю це ложкою, а потім продовжую рукою. Коли утворилась ось така грудочка, дуже м'яка та приємна на дотик, тісто готове. Обгортаємо його харчовою плівкою, щоб не завітрилось, і відправляємо на 30 хвилин у холодильник. Це дозволить йому стати більш еластичним та зручним для роботи. Поки тісто охолоджується, готуємо начинку. Візьмемо 200 г шинки або підкопченого баликового м'яса. Оскільки міні-кіші порційні, шматочки начинки мають бути невеликого розміру. Тому нарізаємо шинку на маленькі кубики. Далі підсмажую її на сковорідці, додавши 2 столові ложки олії. Робитиму це я до утворення приємної золотавої скоринки. А тим часом наріжу цибулю. Я беру одну цибулину середнього розміру та нарізаю її напівкільцями. Коли шинка підсмажилась, додаю цибулю та обсмажую її до м'якості. Для нашої начинки також знадобиться 200 г сиру, який я натру на крупній терці. Сир обирайте смачний та якісний, щоб він потім добре плавився в нашій закусці. Тепер повертаємось до цибулі з шинкою. Цибуля вже стала м'якою та карамелізувалась. Тож я вимикаю вогонь та даю їй охолонути. Далі додаю до суміші зелену цибулю. Її не потрібно багато, просто трохи для свіжості та аромату. Але ви можете використати будь-яку зелень, яка вам подобається. Тепер додаю пів чайної ложки солі та меленого перцю і 2 яйця. Зверніть увагу, що сіль краще додавати за своїм смаком, адже шинка та сир вже мають бути досить солоними. Перемішавши, додаю 100 мл вершків. Чим жирніші вершки, тим буде смачніше, і знову все ретельно змішую. Далі перевіряю, чи охолола суміш з шинки та цибулі, і додаю її до решти інгредієнтів. Все, тепер ми можемо переходити до формування міні-кішів. Тісто, яке ми ставили в холодильник, стало ще більш м'яким і приємним на дотик. Тепер з ним буде дуже легко працювати. Я відриваю невеликий шматочок тіста і просто руками розплющую його в формочці для кексів. Формочки я нічим не змащую, оскільки в тісті вже є достатньо масла, щоб нічого не прилипало. Заповнюю кожну форму тістом, розплющуючи його так, щоб воно покрило дно і стінки форми тонким шаром. Потім на кожну форму викладаю начинку і я додаю по 2 столові ложки.
Всього з вказаної порції у вас вийде 12 міні-кішів. І коли все готово до випікання, ставимо у духовку розігріту на 180 градусів на 30-40 хвилин. Кіші повинні стати золотистими та мати хрустку скоринку. Їх можна подавати як гарячими, так і холодними, і вони дуже добре виймаються з формочок, навіть ще теплими. Прикрасьте їх за своїм смаком, в мене це мікрозелень, яку я вирощую на підвіконні. Обов'язково спробуйте цей рецепт, і він точно стане вашим улюбленим. А я вам, як завжди, бажаю смачного, друзі!